сьогодні хочу поділитися, можу сказати, мислями і словами, як узнати чоловіка, скажімо, по плодам практично. Що я маю на увазі, пам'ятаєте? Я вже говорив декілька проповідей, не знаю, чи звернулися увагу, на то, де казав слово «Ісус Христос, по плодам їх узнаєте їх». Ісус Христос казав, як у позитивну сторону, але так же само казав і в негативну сторону. Я сьогодні хочу з вами поділитися іменно в позитивну сторону і бажаю як старшим, так же дітям і всім молодежі, щоб дійсно ми з вами розуміли деякі дуже важливі моменти нашого з вами життя. От і нам може колись, може, скажемо так, може і нас колись хтось буде оприділяти, але я лично так кажу, много раз так дивлюся, коли людина говорить, коли людина щось каже, от по плодам їх узнаєте їх. Скажемо, можеш багато говорити, хтось так говорить, хтось каже, я такий, я сяк, я так, я так. Але кажу таке слово, дійсно, як узнати людину по плодах, по дійствію. І я просто задаю вам таке запитання, ну як ви думаєте, все-таки, про які плоди, який плод повинен бути у християнина або у людину, яка іменує себе віруючим, як дійсно, от як конкретно на практиці указати, розуміти, що, наприклад, все-таки дійсно ти та людина, яка приносиш плоди, яка маєш плоди, ти надлежащий і так далі. От я просто хочу сам собі сьогодні допомогти, але хочу і багатьом вам. Думаю собі, що послужить корисно, якщо будемо реально себе дивити на многі речі і чесно казати з цієї проповіді багатьом із нас, і собі в тому числі хочу допомогти. Прийшов їм до того, що саме основне і головне, що і саме важливе в нашому житті, це мати плод любви. Це любов. Це плод, є там іще багато, але перший і основний плод любви. Хочу сказати, і забігаючи наперед, деколи сьогодні, може багато людей би себе сміяло, хтось би з християн казав, та яка сьогодні любов, є любов і так далі. Я, може, вам казав вже тут, ще раз це повторю, що коли ми деколи говоримо про любов, я побачив, що у нас з вами є любов по наших поняттях, як у нас це сложило життя, взагалі, наскільки ми маємо у тому зрозуміння, і так ми і розуміємо про любов. І сьогодні я би не хотів говорити про нашу людську любов, а хотів би говорити про божественну любов, про Божу любов, і як взагалі зрозуміти її, і наскільки я би бажаю, щоб, наприклад, кожен із нас, хто слухає Слово Боже, щоб все-таки міг і зрозуміти, а що таке є взагалі Божа любов, і щоб, наприклад, дійсно наше серце ми усвідомляли, що без Божої любви фактично ми нічого не можемо і зробити, і дуже важко нам щось взагалі осягнути або досягнути у нашому християнському житті. Хочу сказати вам, я кажу, що казаю вже, деколи, наприклад, я побачив, що, наприклад, коли ми з вами говоримо про любов, та може думаємо собі так, ну, є в нас, наскільки ми розуміємо, я ще раз кажу, але думаю собі, що багато раз мися і не, якби християни, ми умалкуємо і не хочемо говорити про Божу любов. А я бачу, наприклад, через Слово Боже, що ту Божу любов і божественну любов, її треба, скажемо, перше, аби вони, люди окружаючі, або ви, або ми спілкуємося, і може було побачити, розумієте? Дійсно, або в нас, якщо ми про то говоримо, або в нас було відображення. У кожної, так як ми називаємо церкви або організації, є любов по понятті тої організації або тої церкви. От скажемо так, якщо ти так думаєш, як я думаю, то я тебе люблю. Ну якщо ти так не думаєш, як я думаю, то ми не скажемо тобі до свідання, але скажемо, понятно, хто то, ясно, добре, хорошо, хорошо прийшов, хорошо собі і йди, до побачення і так далі, так далі. Ну, і ви знаєте, я замітив, що у християнстві взагалі, ну кажу, вибачте, що я таке кажу, я бачу, що є іскажене поняття взагалі любви. І багато раз так є,
якщо ти, наприклад, так говориш із Слова Божого, як я говорю, значить, я тебе люблю. Ну, якщо ти, наприклад, не говориш так із Слова Божого, як я думаю, наприклад, як я веду своєго мнення, бачу, наприклад, то я вже не угодна людина, я вже людина така, розумієте? Ну, нащо? Мені і прочі, і прочі, і прочі, і прочі. І деколи ми багато людей, як християни, спускаємо просто на тормозах. Ми не кажемо, що ні, але в душі ми робимо таку поведінку і таке дійснє, що кажемо йому так, поведінку зробити. До побачення. Ми знаємо, поки, ми розуміємо, що це, ми знаємо, откуда то і так далі, і так далі. І ми, знаєте, на багатьох людей просто так у умі своєму деколи ставимо так хрест. Все, до побачення і так далі, і так далі. І я побачив, кажу вам ще раз, общаючися, живучи у християнському світі, дуже печально, прискорбно, бо я побачив, що ми маємо любов, але ми маємо любов нашу людську, ми маємо любов по наших поняттях, розумієте, по наших предрассудках і по нашому предубіждєнню, і деколи ми знаємо все наперед за чоловіка, який чоловік поганий, скажемо, деколи наперед знаємо. Все ясно, і навіть не хочемо слухати за ту людину. Розумієте? І я думаю собі, що то досить з другої сторони печально, коли, наприклад, скажемо, от ми теж себе вважаємо, що громада, і просто отак подумаємо от ми про себе, ну в нас є любов? Як би ви відповіли? Ну от у нас є любов, ми дійсно та організація, так скажемо, або та громада, або та, наприклад, церква, скажімо, яка має дійсно любов. Розумієте? Я розумію у повному обсязі цього слова. Бо деколи, наприклад, многі люди у душі, може не скажу так, посміюються. Да, ти говориш, Павле, про любов. Розумієш, ти говориш про любов. Про яку любов ти говориш? Кажуть, багато людей християн любив, що давно немає. Яка любов? Люди, багато християн, знаєте, як кажуть, люди давно дзвонили. Розумієте? Знаєте, що то дзвонило? Уже давно їм дзвонило, любви немає, і так далі, і так далі, і так далі. Але знаєте чого? Я зрозумів одну таку річ, не хочу вас довго тримати, зрозумів одну для себе таку річ, що, дивіться, чого я це говорю? Я би хотів, щоб ви тут розуміли, коли ми маємо таку можливість, і маємо таку можливість, і маємо таку привілегію, що можемо бачити, наприклад, коли ми даємо любов нашу, людську, по наших поняттях, а також маємо таку привілегію, велику привілегію зрозуміти, побачити любов Божу, божественну, ту, яку, наприклад, Бог все-таки нам залишає на сторінках Слова Божого, прийняти її. Спочатку дивіться, щоб щось робити, правда, треба зрозуміти теорію. Бо якщо ти не зрозумієш теорію, тобто не знаєш Слова Божого, не віруєш у принципи Слова Божого, то, скажіть, нічого абсолютно не вийде. І сьогодні, дорогі друзі, я не хочу говорити про нашу людську любов. Розумієте? Бо в нас її є доста, прибольше і так далі, і так далі. Хочу говорити за божественну любов і хочу зрозуміти і бажаю, щоб у цьому наступному, 2012-му і далі, ми, 20-му ми зростали і давали дари, один одному були дарами, та дійсно дарили ту божественну любов, а свою, ту персональну, не давали нікому. Я зрозумів, якщо ти хочеш порозуміти, що таке любов, чувство, то є чувство, наверное, якщо ти хочеш порозуміти, ти нігде, ніколи, нігде не знайдеш, ні в одному істочнику, тільки в Слові Божому, коли ти будеш читати, ти зрозумієш, що таке є Божа любов, тільки через Слово Боже. І якщо ти хочеш зрозуміти по-настоящому і по-настоящому любити, це ти можеш тільки із Слова Божого, читаючи Слово Боже, досліджуючи Слово Боже, і побачиш, Бог тобі відкриє, якщо будеш щирим, щедрим ту Божу любов. І я, знаєте, сьогодні би хотів сказати, бо то дуже громке слово, Божа любов, ми знаємо, що таке любов Божа, розуміємо, напевно, і частину з того, не хочу сказати, що не розуміємо, але ви знаєте, досліджуючи Слово Боже, я зрозумів одну таку, я собі так зауважив, що в собі взагалі включає та Божа любов, я би хотів встановити на деяких таких, дійсно, як вона ся виражає і в чому взагалі виражається, якщо ти людина, яка будеш мати
Божу любов. Знаєте, перше із свого дослідження я зрозумів, що настояща Божа любов, вона має заботу. Знаєте, що то є забота? Розумію, вона має заботу. Забота. От Божа любов, вона має заботу. Дивіться, у чому хочу сказати заботу? Що собою полягає взагалі забота? Я колись зрозумів, що я був грішним. Я ніколи не знав Бога. Але дивіться, Бог що зробив? Позаботився про кожного із нас, або що ми були з вами? Люди, які спасені. Хочу сказати вам, що є багато речей, яких ми не придумали. Розумієте? А Бог наперед то зробив, знаєте чого? Бо Він знає нас, знає наші потреби, і Він наперед, дивіться, позаботився. І я хочу вам сказати, що дійсно, ви знаєте, в основі, якщо придивишся Божого характера, лежить іменно забота. Дивіться, хочу вам сказати, навести приклад. От батьки заботяться про своїх дітей. Настоящі батьки як заботяться про своїх дітей, правда? Ми знаємо, яке Бог уклав чувство, як батьки, наприклад, мамки, татусі, як вони заботяться про своїх дітей. Так само хочу сказати вам, що у той божественній любви, і в той Божій любви, про яку ми з вами говоримо, вона несе в собі, і Бог має заботу. А знаєте, дивіться, чого, скажемо, Бог, от якщо ми так задумаємося, а чого, наприклад, Бог взагалі має заботу про нас, то український переклад каже турбота, тобто турбується про нас. От так подумаємо собі, от чого Бог за нас піклується, чого Бог має за нас заботу, і чого Бог взагалі про нас турбується, у чому це криє? Представте собі, аби ми просто з вами перефразували і читали, наприклад, тот вірш, який ми читаємо, «Ібо так возлюбив Бог мир, що дав Сина Свого єдинородного, дабы всякий віруючий в Него не погиб, а мав вічне життя». Давайте перефразуємо, я перефразував, дивіться. «І так позаботився Бог о мирі, що дав Сина Свого єдинородного, дабы всякий віруючий в Него не погиб, а мав вічне життя». Ви розумієте, наскільки є совершенна Божа любов, наскільки вона є велика, розумієте? І наскільки, я хочу сказати вам лише, коли ти порозумієш, наскільки є велика забота персонально про кожного із нас, лише тоді ти можеш і зрозуміти, що таке є Божа любов по-настоящому, коли ти зрозумієш, яка про тебе. Про тебе чоловік, а ти лиш полинка в цьому світі, але яка про тебе є забота Бога персонально про кожного із нас. Деколи, наприклад, ти чулуєшся, деколи ти видивляєшся, правда? Та як то так, скажемо, а за тебе вже то все продумано, розумієте? І то в собі несе Божа любов. Друге, що я хочу сказати про Божу любов, ви знаєте, який елемент несе в собі другий, я собі так вивів, то є доброта. Ну, як би ви казали, Божа любов, вона має доброту. Яку доброту? Дивіться, доброту. Якщо, наприклад, начнеш просто думати, откуди береться доброта? От подумай так, кожен про себе. Ти добрий чоловік, чи ти поганий чоловік? Просто так говорить. Ну, кожен про нас, правда, думає, ну, я добрий чоловік. Але дивіться, істочником взагалі доброти хто є? Пам'ятаєте, як Слово Боже каже? Нікого не є добрий, як один Бог. А кажемо так, дивіться, а взагалі подумайте собі, чого Бог, от скажете, чого Бог хоче у нас воспитати таке качество, як заботу? Ілі чого Бог в нас хоче нам показує, дивіться, свою, що? Доброту. Чого нам Бог показує доброту свою? Знаєте чого?
Подивіться, бо фактично, якщо ми не маємо доброти, то я кажу вам так, ми не маємо суспільства нормального. Ви розумієте, ми не маємо нормальних відносин. Якщо ми не розуміємо, наскільки Бог добрий до нас, то, кажу вам так, ми багато моментів, багато таких, я вам казав, ви знаєте, ключових моментів в нашому житті ми ніколи не просто не пережиємо і не зрозуміємо. Дивіться, є таке слово написано у Слові Божому, багато дуже тексту, я не читаю тексту, бо я тексту маю дуже багато, але не читаю тексту. Дивіться, є таке просто коротке слово, де написано «Бог наш є Іскупитель». Чи ви думали над тим словом? Бог є Іскупитель. Ну а який Господь є Іскупитель? Дивіться, є написано, є так написано «Бог є Спаситель». Ну, який Спаситель? Дивіться, чого Бог є Іскупитель і по чого Бог є Спаситель? От просто на цих фразах. Знаєте за що? Бо Бог, скаже мені, дивіться, який є до чоловіка? Добрий. Бо Бог независимо з тим, розумієте, в якому ти положенні, а я би хотів, аби ми це порозуміли, независимо в якому ти положенні, однозначно він, який є до тебе. Дивіться, добрий. Задумаємося просто так ми, як люди, а ми це все добрі. Розумієте, не все правда, не все ми добрі, але дивіться, Бог усе є до нас добре. Хочу сказати доброті, в чому, наприклад, скажемо, от суть є доброти, я хочу прочитати один вірш, де написано так, «Милость і істина, да не оставляють тебе, об'яжи ними шею твою, напиши їх на скрижалях серця твоє, і обретеш милость і благоволення в очах Бога і людей». От, просто коли вдумаєшся в ці вірші, це є ключ того і залог того твоєї доброти. Коли ти осознаєш і зрозумієш, наскільки є, наскільки, от скажімо, та Божа любов, наскільки вона є добра. І деколи, от як начнеш так розмишляти взагалі, як начнеш так думати глибоко, наприклад, от це можемо проникнути взагалі, і це можемо ми нашим розумом осягнути, наскільки Бог є добрий. Наскільки Бог є наш добрий. І ви знаєте, я думаю собі, що Бог, відкриваючи нам свою доброту, Він хоче, щоб дійсно коли, кажемо, в нашому практичному християнстві, бо якщо, я кажу так, якщо в нас є тільки теорія, якщо в нас є тільки, дивіться, заучені слова, якщо в нас є дійсно заучені принципи, а деколи, кажемо, в заучених принципах, ви власне, що можеш потеряти ту Божу доброту, розумієте, можеш ще і не порозуміти, можеш заблудити абсолютно у тому. І хочу указати вам, що говорячи про Божу доброту, говорячи про повну Божу доброту, говорячи про милость Божу, про істину Божу, які все-таки, де сказано, дивіться, як написано, об'яжи ними шию твою. Чого так? Зав'яжи їх на шию твою. А чого зав'яжи їх? Бо тут сказано, бо якщо ти зав'яжеш ними шию твою і напиши їх на чому? На скрижалях серця твого обретеш милость. Дивіться, у чому обретеш милость? Обретеш милость і благоволення в очах Господа. І я думаю собі, дивіться, Бог, виховуючи нас, говорячи з нами, Він хоче, щоб все-таки у нас то витало. У нас то було, і ми порозуміли ту божественну любов. Знаєте, досліджуючи це іменно про Божу любов. Я наступне, що хочу вказати. Знаєте, Божа любов, що в собі несе? Вона несе у собі дружбу. Ну, що би ви на то казали? Це Божа любов несе у собі дружбу. Дивіться, це Бог хоче взагалі, аби ми з вами були друзями. Але задумаємося, дивіться, якими Бог хоче, аби ми були друзями? Настоящими, це лише показуючими, що ми друзі.
Деколи ви знаєте, люди вип'ють кофе, вип'є чоловік з якимось таким невеликим чоловіком від себе кофе. І каже, думає собі, та я з тим пив кофе. Та каже, та то мій друг. Розумієте, то мій друг. А якщо так дивиш, хто знає, розумієте, субординацію, наприклад, каже, хто знає по тот, та й хто знає по те, думаєш і смієшся, ти думаєш, який то тобі друг, то тобі ніякий не друг, ти лише показуєш свою нелепу простоту. Розумієте? Деколи, наприклад, скажемо, ми так само, ми говоримо, чого я кажу. Знаєте, деколи, наприклад, коли ми говоримо ці слова, ми так легко в лиці за кафедри розкидуємося такими словами «браття» і «сестра». Розумієте, правда, так легко говоримо. Або легко кажемо «мир тобі, браття». Або кажемо «мир тобі, сестра». Ми деколи собі навіть не думаємо, що ми говоримо і до чого ми це говоримо. Але ви знаєте, ми коли кажемо «мир тобі, брате», або «мир тобі, сестро», ми кажемо найвелике слово, як друг, це ви согласні. Чого я кажу? Дивіться. Написано. Як ви думаєте, ну, може громке слово для вас укажу. Як ви думаєте, а наш Бог це хоче бути нашим другом? Ну як ви думаєте? Якщо уникнеш у глибину цього питання, я ніколи не думав. Дивіться, як Бог називав Авраама? Ви знаєте, коли я почав на цим думати, то мені почав йти мороз. А чого Бог називав Авраама другом? Ну чого його називав своїм другом? Чого Бог взагалі так низько опустився і каже, як казав, Авраам – мій друг. Розумієте? Але з другої сторони, ну як то так, Бог дух на рівні, так себе, так, ми знаємо, Бог високо, Бог на небі, Бог такий, Бог великий. Як це може Бог, наприклад, із людину, повів казати за людину, та то мій друг. Знаєте, я сказав такі слова, що коли Бог говорив з Моїсеєм, ну там не написано, що друг, але каже, як я говорив з моїм рабом Моїсеєм, та я говорив, як з ним. Бог казав, як із чоловіком, бо я говорив з ним уста в уста. Тобто, можемо собі представити, уста в уста. Ви знаєте, якщо так задумає, якщо собі так задумає, чого так написано, дивіться, хочу вказати, взагалі, деколи ми собі люди, наприклад, дивіться, дуже важливий елемент, дуже важливий елемент в житті взагалі християнина, то є дружба. І ви знаєте, дружба ніоткуди не береться, вона ся бере лише, якщо ти розумієш, що знаєш, вона ся лише бере, і Бог лише може тебе навчити дружити, і Бог лише може тобі показати настоящу, божественну дружбу, таку, яку нам відкриває Слово Боже. І дійсно, коли ти то порозумієш, ти будеш дуже щасливим чоловіком взагалі на землі, наскільки це важливо і так далі. Дивіться, задумаємо собі так просто. Бо я, наприклад, кажу вам таке, я є та людина, яка дуже ціню дружбу, і дуже мені больно, коли, наприклад, кажемо, у дружбі є предательство, знаєте, є предательство. І я ніколи, знаєте, я стараюся все зробити, аби друга не кинути, не кинути, розумієте, і не встатися з того, а наоборот, сохранити ту дружбу при любих обстоятельствах. І ви колись собі думали, дивіться, якщо ти маєш настоящого друга, укажіться, ти йому завидуєш. Як ви думаєте? Дивіться, нема того. Коли ти маєш настоящого друга, дивіться, там є повна любов. Розумієте? Дивіться, Бог нам відкриває настоящу дружбу. І дійсно, тоді немає, наприклад, якщо ти, я замітив просто своєї сім'ї, я казав вам, може ви мене мої не розумієте, я казав вам, що, наприклад, мої діти, я не казав тому молоді, я казав, то, що мої діти є мої діти, вони ще є мої друзі. І я не так просто казав, розумієте? Я просто з ними пережив то. І я й нині так можу легко казати, вони ще є мої друзі. Розумієте? Бо дійсно так є і того. Бо я розумію, розумієте, многі такі моменти. Бо я скажу вам так,
коли ти маєш друзей, настоящих друзей, дивіться, ти деколи чоловікуєся не відкриєш, жодніся свої даже не відкриєш, братовіся в церкві не відкриєш. Правда? Але дивіться, другові своєму тися відкриєш. Відкриєш. І дивіться, що є взагалі друг для тебе, якщо ти будеш, що є взагалі для тебе друг? Дивіться, друг для тебе – то є цілительне. Ісцілительне врачевство. Взагалі, коли ти, наприклад, відкриєшся комусь і ти знаєш, можеш відкрити душу комусь, то дивіться, то каже не так, то є для тебе великий лікар. Але я хочу вам сказати, дивіться, такий є наш Бог. Коли дружба у тебе є та розвиваються твої чувства, правда, такої доброти, відкритості і так далі, і так далі. І ви знаєте, у дружби взагалі відсутствує, ми не говоримо про протилежні слова, у дружби відсутствує, ви знаєте, претензії. Розумієте, до друзей ти ніколи не маєш претензій. Розумієте, наприклад, Бог би мав дуже багато до нас претензій. Правда? Але Бог якось то нас терпить, ви розумієте? Бог якось то нам прощає. Ми се молимо до Нього, і Він дійсно повертається до нас, ви розумієте? Деколи ми на многих людей махаємо рукою, легко, дуже з легкої руки. Дивіться, один лиш вірш читає. Це думали на це вірше. Желізо, желізо остре. А чоловік ізошвеє взгляд друга своєго. Що це таке? Дивіться, желізо, желізо остре. Правда, наприклад, желізо, желізо можна острити? Звісно, що можна. То кожен станок робить чудеса просто. Правда? Але дивіться, що? І формує різне желізо, і погане. Але дивіться, а що друг для друга є? Ви зрозумієте, ізошляє. Що тому робити ізошляє? Дивіться, із другого ти стаєш майсильним. Розумієш? От сама мисль, ти стаєш, якщо ти маєш вокруг себе, представ собі, много хороших друзей, то що ти маєш? Ти людина сильна. Ви розумієте, от у чому полягається? От у чому желізо, желізо остре? Ти людина сильна. Добре, дивіться, я ще одного прошу, одно ще хочу казати. Ви знаєте, Божа любов несе у собі, я вказав, заботу. Після Божа любов несе у собі доброту. Божа любов несе у собі дружбу. І Божа любов несе у собі, знаєте, може ви будете зі мною согласні, несе у собі ніжність. Ну а при чому тут? Може, наприклад, ми собі маємо іскажене поняття і думаємо собі ніжність, та то ніжність, то коли, наприклад, то велика ніжність, коли, наприклад, хлопець на дівчину кладе руку, то є ніжність. Або, наприклад, коли, скажімо, чоловік на жінку молоду покладе руку, то теж ніжність. Коли чоловік найстарший покладе на жінку руку, то теж ніжність. Як ви думаєте, у чому взагалі? От, дивіться, Бог наділив нас такими пречудовими, правда, чувствами і, наприклад, ніжністю. Як ви думаєте, це Бог із нами поступає ніжно? Я думаю, що ніколи, так ніколи у житті ні з ким не поступає, як Бог ніжно поступає із нами. Пам'ятаєте, як апостол Павло у одному із послань написав до церкви, це ви пам'ятаєте, як він написав? Пам'ятаєте? Каже, я так із вами обходився, як мати, яка народить дитину, ніжно там написано. Розумієте? Як кормілиця, яка обходить дитя своє. Розумієте? Дивіться, до чого взагалі, при чому тут, наприклад, ніжність? Ну, каже, до чого у Божій любви ніжність? Знаєте, до чого? Я зараз, наприклад, кажу вам так, як є. І я такий, я не є мій розумний, мій мудрий, але дуже страждаю, коли, наприклад, є грубі слова, коли є слова оскорбительні слова, коли є слова злоречиві, правда? Бог того не хоче. Але ви знаєте, читаючи Слово Боже ще одно, що хотів їм замітити, ви знаєте, ніжність. Вона виражається у Божої любви, і вона чоловіка, дивіться, ніжність, коли є у чоловіка ніжність, та ви знаєте, що робить ніжність взагалі? Божа ніжність, знаєте, що робить? Дивіться, Бог, Бога план є все одночасно. Дивіться, Бог усе хотів бити з Ізраїлем, як?
близько. Правда? Близько. А як ви думаєте, як за близько? Знаєте, як за близько? У серці хочемо жити і хоче жити. У серці кожного ізраїльтянина. І сьогодні Бог хоче жити у серці кожного християнина і Божа любов. Ви знаєте, якщо почнеш так думати, що таке є, то хочу вам казати, що якщо добре придивиш ніжність, то є любов. Сама настояща отцовська і сама настояща материнська любов Бог заклав в ніжності, але Бог хоче, щоб то мав християнин. І ще одне, що хочу сказати, мені це Божа любов у собі несе, знаєте, що щедрість. А що тут таке? Ну, як думаєте, Бог щедрий? Щедрий Бог чи ні? Бог є дуже щедрий. Дійсно, Бог є дуже добрий. Бог є щедрий. І ви знаєте, і в Божому характері щедрость, то вона є видима. І я думаю собі, що, дивіться, коли ми зрозуміємо, ви знаєте, Божу щедрость взагалі до нас, то є признак, я так собі зауважив, то є ключ нашого процвітання. То є ключ до многих питань, якщо ми дійсно розуміємо і приймемо для себе і зрозуміємо, що одним із елементів Божої любви є Божа щедрість. Дивіться, Бог є, укажемо так, якщо задумаєш так, Бог є до нас щедрий. Сповна, правда? Божа щедрость, вона є необ'ємлива. Ти не можеш, може, деколи вмістити то все, що наповнює кожного із нас і що має наповнювати кожного із нас. І ви знаєте, я вам кажу так, якщо ти щедрий, ви знаєте, якщо ти, наприклад, щедрий, дійсно щедрий, по-настоящому щедрий, то, ви дивіться, укажу вам так, яке, ви думаєте, напротив слова щедрий, яке слово? Друге, напротивоположне слово щедрий. Скупий? Ну, це думали сте. Дуже такий порок, наприклад, скупий. Точно скупий. Дивіться, порівняйте щедрий і скупий. Але знаєте, що тут? Якщо думати так людськими міркуваннями, це одно. А якщо ти думаєш і ти зрозумієш, наскільки Бог добрий і наскільки Бог щедрий взагалі, і ти хочеш навчитися від Бога бути щедрим, то я вам кажу, знаєте, в такому сенсі, якщо ти щедрий, то знаєте, що щедрость убиває? Що убиває щедрость у тобі? Щедрость убиває у тобі жадність, а щедрость убиває у тобі егоїзм. Щедрость убиває то самолюбіє, яке ти маєш у собі, воно у тобі не буде. Коли ти, наприклад, обладаєш, розумієш і осознаєш щедрість. Знаєте, ще одно присуще, Богові і Божественної любові, то є сострадання. Дивіться, Божа любов, взагалі Божа любов, ви помітили, що вона є практична. Ви согласні, що вона є практична? Божа любов, то не є слова. Деколи у нас є дуже файні слова. Розумієте? Я вам кажу, в мене, в тебе файні слова. Але дивіться, Божа любов, то є практика. То є практичне життя. Бог, якщо за Бога написано, що Бог сострадатель. Правда? Що тут таке? Дивіться, що за чувство сострадання? Бог має таке чувство, сострадає. Дійсно, дивіться, Бог, так, то є правда, Бог сострадає. Бог має велике сострадання до кожного із нас. Бог має сострадання. Дивіться, до чого? До наших поступків, до наших немощей, а до наших слабостей. Але дивіться, ми, як люди, ми маємо сострадання пораз до людей. Правда? Чого немає? А знаєте, чого немає? От чого немає, наприклад, сострадання, чувства до помилок людей? А знаєте, чого? Просто це напрошує. А знаєте, що це напрошує? Бо немає Божої любви.
якби ми наповнює нас Божа любов, там маленьке страдання і тайне чувство. І ви знаєте, укажемо так, може Кузь після цього, як послухав мене, так подумає так, та ти так усе гарно говорив, а де той Бог, наприклад, скаже мені такий, одного разу Бога треба, бо люди представляють Бога таким, Бог наказує, ви знаєте, Бог закони каже, Бог все каже, Бог то каже. Ви розумієте, а все говориш лише про любов і про любов. Я думаю собі, що якщо ти будеш все розуміти і розуміти Боже сострадання, то дивіться, Божа любов іще одна має. Знаєте, що має? Божа любов має, знаєте що? Терпіння. Ви согласні, що Божа любов має терпіння? Як ви думаєте, це взагалі терпіння Боже є до мене? Це був би я так спомнити, і от Бог мене і в тому терпить, Бог мене і в тому терпить, Бог мені і то терпить, Бог мені і то прощає, Бог мене терпить. Ви розумієте, а чого мене Бог терпить? А знаєте, чого Бог мене терпить? Бо Він чекає на мене і пораз у своїй Божній указано ще одно дуже таке цінніше, правда, качество, як довго терпіння. Ви розумієте, довго терпіння. І дивіться, і Бог хоче, щоб його представництво, і я вам кажу, його посольство, другим язиком, правда, його люди, його народ, дійсно так має. Ще одно, останнє, що хочу сказати, Бог у Божій любові є величайший дар, який називається прощення. Про всі, що я вам перечислив, можу говорити без кінця і краю. І дивіться, є прощення. У Божій любові, дивіться, Бог показує свою любов. Він не показує, а Він доказує. Розумієте? І доказав. Що доказав? Дивіться, що так просто. Якщо ти віруєш у мене, я з тобою не служу, а я що роблю? Я тебе прощаю. Ви розумієте, деколи всю ціну того всього, що несе в собі Божа любов, ми не можемо осознати. Що може деколи наш розум не може восприйняти. Розумієте, не може восприйняти і не може прийняти. Але запам'ятайме дуже важливі моменти в житті нашому, де хочу вам сказати, що Божа любов, вона несе у собі і виражає у собі велику милость до чоловіка і є повне. Знаєте, у Божій любові воно підкреслено, виражено, многі моменти просто виражені твоє прощення. Дивіться, перший день стих цитирую. І гріхов їх, і беззаконні їх не воспом'яну ніколи. Боже. Дорогі друзі, дорогі мої брати і сестри, я бажаю вам, щоб у всьому наступаючому році, який наступив уже, бажаю, щоб ми просто, знаєте, я скажу так, як я думаю, з нашої віри християнської не сміялися. Аби ми порозуміли і урозуміли, і несли у собі несли, і зрозуміли, наскільки є велика привілегія і наскільки є велике преимущество розуміти і прийняти ту Божу любов, яка є у Бога, яку Господь нам відкрив через Ісуса Христа. А й бажаю вам, щоб дійсно були практичними християнами. Нехай Бог благословить це слово, яке сьогодні я хочу з вами розділити. І нехай дійсно воно буде реальністю нашого з вами життя. І дійсно, ви знаєте, може ви скажете, чого ти читав ти в началі слова? Христос сказав дуже просто. Христос сказав перше, я думаю, за себе. Бо Христос сказав так. Признайте дерево хороше, і плод його хорошим. Ілі признайте дерево худим, і плод його худим. Ібо дерево, так сказав, познається по плодах. А якщо то перефразувати і вказати нашим язиком,
То я скажу так. То Христос сказав так. Признайте людину добру. Бой плодаї, які добрі. Але то не мої, а Христово і Боже. Ілі худі плоди, ілі худе дерево, і плоди худі. І бо чоловік познається по чому? По плодах. А я бажаю, дорогі друзі, щоб все-таки дійсно не нині, а завтра. І післязавтра, і в нашому житті дійсно люди виділи, що у мені є Ісус Христос. Що у мені є Божа любов. Що у мені є братерська любов. Правда? Що у мені є терпіння. Що у мені є дружба. Доброта, ніжність. Слава Господу за все. Амінь.